Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, по якій зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш ютуб-канал та сторінку мережі Facebook. І далі коротко про основні теми випуску. В Миколаєві від початку року на кір захворіло 72 людини. Чи досягли під порогу? Далі у випуску. Миколаївська благодійна організація «Всеукраїнська мережа людей, що живуть з ВІЛ-СНІД» запровадила в місті проект «Access Pro» – тестування в дії. Надають соціальну та психологічну підтримку людям, у яких під час експрес-тесту виявили вірус імунодефіциту. Тож про ці та інші події більш докладно. В Миколаєві від початку року на кір захворіли 72 людини. Чи досягли під порогу, коментує начальниця управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради Ірина Шамрай. З початку року у нас значно вища захворюваність, ніж на аналогічний період 2018 року. У нас вже захворіло 72 осіб, із них 43 дорослих і 29 дітей. Але це захворюваність більше, ніж в минулому році за цей самий період. І, на жаль, та кількість хворих, яка є, вона свідчить про те, що епідемія, що оця ситуація по захворюваності на кір, вона розповсюджується. У нас в 2017 році хворіло всього 2 дорослих дітей за весь рік, і вже в 2018 році було 527 хворих осіб, із них 152 дитини і 375 дорослих. Ми забезпечені вакциною на 100%. Навіть на 116. Щеплюємо зараз всі організовані колективи. Є сьогодні спалах кору в другому інтернаті, там щеплено 136 осіб на сьогоднішній ранок. Є поодинокий випадок захворювання в ПТУ номер 13, який знаходиться у Варварівці, там щеплено 136 осіб, в тому числі частина учнів і персонал, який працює в цьому закладі. І сьогодні ми маємо таку ситуацію, що є в нас випадки захворівших по школам. У нас реєструється по одному випадку в школах 42-й, 10-й, 26-й і в 2 гімназіях, 2-й і 3-й. Це всі випадки з початку року. 1 випадок зареєстровано в дитячому садку номер 140. Ми направили лист на наше міське управління освіти, у нас є домовленість і ми готові надати допомогу з цього плану для того, щоб вони передивилися всіх дітей, які не щеплені проти кору і в кого немає повного комплексу вакцинації. Ми готові сьогодні ж буквально дощепити цих дітей, батькам треба тільки взяти цю дитину і привезти до медичного працівника на первинний рівень, де вони обслуговуються і з ким вони заключили декларацію на подальше обслуговування. Закриття шкіл через захворюваність на кір поки не передбачають. Серед хворих є і лікарі, говорить Ірина Шамрай. Є у нас сьогодні випадки захворюваних і медичних працівників, там також проведені всі протиепідемічні заходи, це і в міській лікарні номер 5, в міській лікарні номер 3 і в другій дитячій міській лікарні по одному випадку. Але це зрозуміло, тому що якщо хворіє все населення, то, звичайно, медичні працівники вони також будуть хворіти. До нас навіть звертаються військові частини про щеплення. В таких випадках ми виходимо, щеплюємо там, оглядаємо пацієнтів і всі щеплення проводимо. Рекомендовано до 35 років, але за бажанням ми готові сьогодні щепити всіх бажаючих. За даними Миколаївського обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України в Миколаївській області, станом на 23 січня 134 особам, які звернулися до лікарів, поставлено діагноз кір. З них 51 дитина та 83 дорослих. Євгенія Голубова, Валентина Горова, телевізійні новини Миколаївщини. І впродовж теми, за даними Міністерства охорони здоров'я, з початку 2019 року в Україні від кору померли 5 людей. 8,5 тисяч людей захворіли. У Миколаєві станом на 22 січня в обласній інфекційній лікарні перебувають 18 пацієнтів з діагнозом кір. Чи оголосять в Україні епідемію кору, звітувала виконуюча обов'язки Міністерства охорони здоров'я України Уляна Супрун. Зараз, щоб оголосити епідемію, ми маємо скликати спеціальну комісію, яка це буде робити. А ми до кінця тижня всі юридичні документи збираємо, щоб ми могли зібрати цю комісію і розглянути, чи вже час епідемії. Кір – небезпечне вірусне захворювання, що є однією із основних причин дитячої смертності у світі. Захворювання швидко поширюється. Вірус скоро передається при кашлі, чханні чи тісному контакті з хворим. Кір може мати серйозні наслідки, особливо у дітей віком до 5 років. Зокрема, може спричинити запалення середнього вуха, отит, запалення дихальних шляхів, бронхіт, пневмонію, діарею, енцефаліт і навіть призвести до смерті. Спеціального лікування від цього захворювання нема, найкращий захист від кору – вакцинація, повідомляють на сайті Міністерства охорони здоров'я України. І сьогодні відбувся суд у справі Віктора Януковича. Подробиці у матеріалі наших київських колег. На годиннику о 7-й ранку біля Оболонського райсуду Києва чергують правоохоронці. Біля входу черга з журналістів. До початку засідання 2 години, до відкриття суду – 1, до оголошення вироку для Януковича – 10 годин. Щоправда, коли перші журналісти та оператори заходять до зали, виявляється, що глядачів до суду вже пустили. На лавах 1,5 десятки людей, говорять, вони громадяни України, прийшли, щоб почути вирок. А ви знаєте, чому ви звинувачені? А чого я повинен знати? Ні, ну, я цікавий, так не знаю. Чому є суть звинувачення? Я повинен відповідати. Так само реагують і інші слухачі. Говорять, суть звинувачень знають, просто говорити з пресою не хочуть. Конституція дозволяє не говорити, не відповідати вам. Близько 9:10 до зали заходять судді. Починається оголошення вироку. Слово намагаються взяти захисники Януковича. Вирок іменем України. Шановний суд, я перепрошую, є технічне питання процесуального характеру. Усвідомлюючи явну протиправність власних дій, склав, підписав та звернувся з письмовою заявою до президента Російської Федерації Путіна з проханням використати Збройні сили цієї держави на території України. Це мотивувальна частина вироку. У ній пояснення до рішення. Загалом же сторінок у цьому документі понад 100. За 1,5 години читання роблять і першу перерву – 15 хвилин. Перед нею сказали, прокуратура надала достатню кількість доказів по 2 з 3 статей, за якими звинувачують Віктора Януковича. Державна зрада та пособництво у веденні війни. Адвокати своєю чергою твердять, Янукович не винуватий. Із собою принесли і наочний матеріал. Плакат – це є демонстрація, фактично апеляція і звернення до громадськості, яка має можливість прослідкувати за хронологією подій, які відбувалися, і зазначені винуватці втрати Криму. Напередодні захисники Януковича розповіли, повістки до суду не отримували, тому на сьогоднішньому засіданні Віктора Федоровича за допомогою відеозв'язку не буде. Не було зв'язку з Януковичем і минулого разу, 5 грудня, коли йому надавали останнє слово. Тоді адвокати говорили про травму. Питаємо, в якому стані їхній підзахисний та де він перебуває. Було проведено оперативне втручання і наразі перебуває на амбулаторному лікуванні, фактично виздоровлює. Я не можу повідомити, оскільки у мене безпосередньо зустрічі з Віктором Януковичем не було. Після перерви засідання продовжують. Місця у судовій залі на всіх не вистачає, тому частині журналістів та операторів на вирок доводиться очікувати просто у коридорі. Судді читають докази та свідчення у справі. Сьогоднішнє засідання 90-те, а почав слухати справу суд у травні 2017-го. За цей час працювали години відео та аудіозаписів та допитали більше 150 свідків, зокрема і щодо анексії. Свідок зазначив, що жодних проявів загроз життю чи правам національних меншин на той час в Автономній Республіці Крим не було. Всі інсинуації на зразок фашисти, бандерівці, русські впливають мали єдину мету з точки зору міжнародного права виправдати незаконні дії Росії. На 8-й годині засідання судді говорять, обвинувачення не надало достатніх доказів щодо 3-ї статті, яку інкримінують Януковичу. Пособництво в умисних діях, вчинених з метою змін меж території та державного кордону України. І зрештою є рішення. Визначити Януковичу Віктору Федоровичу остаточне покарання у виді 13 років позбавлення волі. Справу розглядали заочно, а Віктор Янукович у міжнародному розшуку. Тепер Генпрокуратура може звернутися до Інтерполу з проханням затримати його і передати Україні. Щоправда, адвокати ще до початку сьогоднішнього засідання сказали, будуть оскаржувати вирок. І Миколаївська благодійна організація «Всеукраїнська мережа людей, що живуть з ВІЛ-СНІД» запровадила в місті проєкт «Access Pro» – тестування в дії. Надають соціальну та психологічну підтримку людям, у яких під час експрес-тесту виявили вірус імунодефіциту. Загальна мета – це запровадження та розповсюдження ефективних моделей та підходів по виявленню ВІЛ-інфекції у населення та залучення їх до лікування. На даний момент створено мультидисциплінарні команди, до складу яких входять медичні працівники, психологи, соціальні працівники. Основні завдання мультидисциплінарної команди – це виявлення пацієнтів, забезпечення соціального супровіду та забезпечення лікування ВІЛ-інфекції. Організація налагодила співпрацю з 8 медичними закладами Миколаєва. Міська лікарня номер 4 – одна з них. Наша лікарня взяла участь в проєкті «Access Pro», тому що головною метою медичних працівників нашого закладу та головною метою цього проєкту є надання якісних медичних послуг та покращення пацієнтам, живущим з ВІЛ, доступу до лікування через впровадження чіткого алгоритму дій надання допомоги нашим пацієнтам. Тут пацієнти можуть безкоштовно зробити експрес-тест на виявлення ВІЛу. Проколюємо палець, викидуємо його. Першу краплю обов'язково витирається. Піпеткою. Одну краплю капілярної крові беремо. Опускаємо в луночку спеціальним відтвором для цього. Прополаскуємо, викидаємо. Так. І додаємо одну краплю реагента для здійснення реакції. Для виявлення результату необхідно 10 хвилин. Свій перший тест здала 30-річна Олеся Волинець. Все життя перед очима за ці 10 хвилин. Я вирішила пройти тест на ВІЛ для того, щоб знати свій ВІЛ-статус, чи він є, чи його немає. Це дуже важливо для мого життя, для життя моєї сім'ї, ну і взагалі для всіх, з ким я спілкуюсь, з ким я живу. Тому що від цього залежить якість життя. У мене негативний результат. З початку 2019 року в лікарні 74 пацієнти зробили тест на ВІЛ. 5 виявилися позитивними. Тих, в кого виявляють позитивний результат, лікарі консультують про першочергові дії та направляють до спеціалістів програми Access Pro тестування в дії. Дуже важливо, що коли людина дізнається про свій ВІЛ-статус, важливо, що знаходяться поряд ті люди, це соціальні працівники, психологи, які можуть пояснити, як жити з ВІЛ-інфекцією, що треба розробити подальші кроки, що треба робити для того, щоб якнайшвидше отримати лікування. В'ячеслав Шкляров – лікар-інфекціоніст. Після тесту оголошує результат пацієнту та інформує ВІЛ-позитивних людей, куди вони можуть звернутися по допомогу. Згідно цього проєкту ми співпрацюємо з неврядовою організацією ЛЖВ, люди, які живуть з ВІЛ-СНІДом. Ми з людиною проводимо бесіду і завіряємо, якщо їй буде надані послуги соцробітника, то цей етап пройде безболісно і дуже швидко. І адаптація до терапії пройде дуже швидко і також безболісно. І таким чином ми викликаємо соцробітника або дзвонимо, у телефонному режимі ми їх знайомимо, вони обмінюються телефонами, і вже соцпрацівник бере на себе відповідальність за цю людину для дообстеження і доведення до АРВ-терапії, і також для того, щоб у людини виявилась прихильність до прийняття цих лікарських засобів. 24 січня в міській лікарні номер 4 до 13 години експрес-тест зробили 6 пацієнтів. Один з них отримав позитивну відповідь. Світлана Кльосова, Валентина Горова, телевізійні новини Миколаївщини. Брати Умут та Сабір Ширінови сьогодні відвідали Христину Пасікову, яка разом з чоловіком та сином потрапила в аварію поблизу Зайчевського. Христина Пасікова – жителька Херсону. Після дорожньо-транспортної пригоди 6 днів знаходиться у лікарні швидкої медичної допомоги в Миколаєві. 19 січня родина поверталась до Херсону. Ми сиділи на задньому сидінні з дитиною, і ми заснули. Прокинулись вже тоді, коли машина перевернулася, і дитина плакала. І підбігли люди, і почали брати. Спробували відкрити двері, відкривали вікна, витягали нас. Люди, про яких говорить Христина Пасікова, брати Умут та Сабір Ширінови, які того дня після роботи повертались додому. На трасі зупинились, щоб зробити зауваження водієві фури, чий вантаж насіння соняшника розсипалось по дорозі, а той не виставив знак аварійної зупинки. Джип в кюветі побачили не одразу. Дитина кричить, плаче. Я спочатку подумав, що вогонь на узбіччі, його спеціально зробили, щоб погрітися, а потім побачив цей джип, Кія марка. Я цим хлопцям кажу, давайте рятувати, але вони... Я про них нічого не кажу. Можливо, були шоковані. Мій брат першим скло зламав, дитину я витягнув через вікно. Коли почав брати двері, не зміг відкрити. Ми через багажник, через нього дістали жінку. Ми підійшли, був вогонь, машина вже горіла, а двері були всі закриті. Ми не могли відчинити їх. Кілька разів вдарив по склу, але марно. Витягли дитину з жінкою, а папашу вже пізно було. Але, слава Богу, вийшло, витягли і папашу в бік. Відтягли, а там виявилось, що був газовий балон, тож їх не лише з машини, а й подалі треба було відтягти. Коли вже батька хотіли, здалося вже пізно. Вже вогонь був з газового балону сантиметрів 10. Я нижче подивився, шланг вже йде. Я сказав братові, може вже, у нас теж сім'я є. Я кажу, як є. Він попросив мене ще раз ризикнути. Ми це зробили та змогли витягнути батька. Не одразу, а хвилин за півтори-дві. Сильний вогонь таки почався. Чоловіки дочекались приїзду карети швидкої та передали їм врятованих. Христину одразу направили до реанімації. Наступного дня перевели до звичайної палати. Попереду операція. У хворої важкий осколковий перелом правого стегна, перелом, який потребує операбельного лікування. В даний момент стан хворої стабільний, компенсаторний. Триває передопераційна підготовка. Операція буде важкою та технічно дуже складною. Будемо намагатися, щоб малоінвазивною. Операцію Христині Пасіковій робитимуть наступного тижня. Валентин Смайгін каже, ходити жінка зможе вже за кілька днів після цього, а потім ще півроку реабілітації. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Через аварійний стан будівлі жителям одного з будинків по вулиці Даля, 1, 17 січня відключили теплопостачання. Жителі 12 квартир змушені шукати інші джерела тепла, аби зігрітись у власних квартирах. Даля 1, флюгель Г2. Тут живуть люди різного віку. У цьому дворі 4 окремо стоячих будинки. Один з них без центрального теплопостачання з 17 січня. Був прорив. В нас відключили 2 будинки, 1 і 2. Тут 27 квартир. Ну, вони вийшли зі становища, пустили повітряну трасу. А наш будинок вони просто відрізали. І сказали, тобто, виживайте зараз, як хочете. Не можна включити. Ні каміна, ніякого дуєчки, нічого, бо горить зразу проводка, тому що вона затекла дощом. І коли її мокру включиш, то всій дом згорить. Та хай краще замерзнемо, чим згоримо. Ну, якби нам хоч хтось оглянувся до нас і прийшов, і що-то нам поміг, бо ми самі не в силах нічого зробити. Міськвиконком визнав будинок аварійним. Він не підлягає ані відновленню, ані ремонту. Його збудували понад 100 років тому. Ремонтувати теплотрасу, яка розташована в підвалі, на сьогодні неможливо, говорить заступник Миколаївського міського голови Юрій Степанець. Основна труба проходить під цим флігелем. Наші працівники управління ДСНС та гірничо-рятувального загону «Марс» укріпили трошки підвал, щоб можна було проводити роботи. От і зараз будуть робітники Облтеплоенерго та ЖКГ намагатися все-таки підключити цей аварійний флігель до тепла. О 15-й на місці організували виїзну нараду, під час якої міська влада разом з представниками ЖКГ та інших служб вирішували, що саме робити в даній ситуації. В цілому вирішення проблеми тільки одне, я бачу – це віддавати його під знесення та переселяти жильців. Зараз квартирний відділ отримав протокольне доручення – підшукати житло для даних мешканців. На жаль, поки окрім кімнат в гуртожитку, в нас немає вільного житла. Ми будемо щось думати, будемо шукати житло. Одразу після проведення виїзної наради її учасники роз'їхались. Жодних робіт проведено не було. Станом на 17-ту годину тепла в квартирах немає. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому наш випуск завершено. Гарного вам вечора.